Через поточний ремонт сьогодні близько обіду вулицю Коновальця перекрили, проте лише у напрямку проспекту Степана Бандери. Аби туди потрапити, водії змушені були їхати через Гуцульську і Канадську вулиці. Проте заторів не виникло. Поточний ремонт, кажуть у відділі технагляду Тернопільської міськради, погода робити вже дозволяє. А проводять його цього року за такою ж технологією, як і попередні. Зривають пошкоджені частини асфальту і основу, після чого покриття відновлюють. Гарантійний термін поточного ремонту – 1 рік. Окрім вулиці Коновальця, паралельно поточно відремонтували сьогодні і частину проспекта Степана Бандери. Автошлях тут не перекривали, тому рух був ускладнений. Робили сьогодні і ямковий ремонт на вулиці Текстильній. Для забезпечення безпечної проїзду автотранспорту на шляхах, дорогах і вулицях міста Тернополя вирішено провести ямковий ремонт. Ямковий ремонт від поточного відрізняється тим, що ми локалізуємо ямковість тільки для того, для безпеки руху. Поточний ремонт – це повністю йде з нарізанням карт, з влаштуванням верхнього шару дорожнього одягу. Всього до ямкового і поточного ремонту доріг Тернополя сьогодні були задіяні 4 бригади, а це 26 людей і більше десятка одиниць техніки. Зараз роботи по ямковості проведені на 22 вулицях. Загальна кількість проведених робіт по ліквідації ямки – 460 квадратних метрів. Станом на сьогоднішній день нарізано кар ще на 480 метрів. Я думаю, що до кінця дня ми локалізуємо ці ями, які перешкоджали нормальному проїзду автотранспорту. Наступні вулиці, де проведуть поточний ремонт – це Київська, 15 квітня, Об'їзна та інші. Чимало доріг у Тернополі потребують і ямкового ремонту, кажуть у відділі технагляду. Також виконком міськради вже затвердив список доріг, які цього року ремонтуватимуть капітально. Це вулиці Кривоноса, Коперника, Збаразька, Валова та Живова.